Доброго ранку, 7:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 10 дітей – 5 дівчаток та 5 хлопчиків. Найбільша вага дитини – 4 кг 250 грамів, найменша – 1 кг 940 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 73 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 59 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні об 11 годині ранку відбудеться акція протесту проти недостатніх запобіжних заходів, котрі суд обрав фігурантам загибелі у ДТП 11-річної Софії. Про це розповіла її мати Наталія Чорнобай. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода, в котрому загинула дитина, сталася 19 жовтня о 13:30 на перехресті вулиць Старокостянтинівського шосе та водопровідної. Водій на мотоциклі БМВ в'їхав в автомобіль «Мерседес», каже начальник сектору комунікацій в області Інна Глега. Мотоцикл відкинуло на тротуар, де стояла дитина, додає прес-секретар поліції. За словами матері травмованої, Софія Чорнобай загинула у реанімаційному відділенні. 100 тисяч гривень виділено з міського бюджету на виготовлення ескізу парку «Подільський», що на розі Львівського шосе та вулиці Західноокружна. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Та додає, що ескіз проекту показали жителям Південно-Західного району. Для того, щоб створити дійсно якісне місце для відпочинку мешканців Південно-Західного району, ми замовили цього року попередні передпроектні пропозиції з візуалізаціями в сучасних архітекторів. Пройшли 2 стадії обговорення, і десь, я думаю, до кінця місяця ми вже отримаємо акт виконаних робіт з кінцевими пропозиціями, яким чином розбудовувати далі парк «Подільський». Василь Новачок додає, що навряд чи вдасться зробити капітальний ремонт парку «Подільський» за 1 рік і планують поетапно втілювати візуалізації. У Старокостянтинові на вулиці Костянтина Острозького висадили 50 японських вишень. Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук повідомив, 100 сакур висотою 4 метри за ціною 384 тисячі гривень закупили у київському розсаднику. З його слів, за гроші на озеленення вирішили виділити депутати з міського бюджету. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться у наступних інформаційних випусках, а також знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!